не якщо, а коли, по-перше. А по-друге, так, я коли влягаю спати, уявляю собі, там, як я буду боксувати, як там піднімають мою руку. Я просто вірю в те, що я можу перемогти. Він мені казав, що коли мене в дитинстві там питали, ким ти хочеш стати, я прийшов додому і кажу, слухай, ну як совет, да, от ким би я хотів стати? Він каже, треба стати гарною людиною. Перше, що треба стати, це нормальною, гарною, вихованою людиною. А потім ти зробиш для себе все, що ти бажаєш. Я заліз туди до нього в голову, і він думає за мене, за Рабіта думає. Хай думає, братішка. Я багато років слухаю Емінема, і його мама називала «Білий кролик». Не знаю, мені подобається цей співак. І якось Тоні Беллю сказав, що я звір в боксі. Я кажу, ні, я білий кролик.